Привіт! Давно вже до нас на огляди не потрапляли якісь флагманські гаджети. Воно й не дивно, часи нині складні. Але прогрес не стоїть на місці, і до нас потрапило декілька гаджетів від компанії Samsung. І мені дуже хочеться вам про них розповісти. Почнемо з Samsung Galaxy Flip 4 – складеного смартфона нового покоління. Почнемо з комплектації. Складений смартфон Samsung Galaxy Flip 4 приходить в тонкій і легкій коробці, всередині якої знаходиться сам смартфон в розкладеному виді, а також кабель USB-C, папірчики, ключ для витягання лотка SIM-карт і все. Зарядного пристрою тут немає, отже вам самостійно доведеться докуповувати адаптер потужністю 25 Вт, щоб по максимуму використати функцію швидкої зарядки. Не те, щоб виробник був надто жадібним, просто це такий тренд, спрямований на зменшення кількості побутових відходів за рахунок відмови від зайвих речей. Зовні Samsung Galaxy Flip 4 мало чим відрізняється від Galaxy Flip 3. Замість кардинальної зміни дизайну, Samsung вирішила поліпшити якість збірки і усунути дрібні проблеми, які мала попередня модель. Flip 4 отримав матове захисне скло Gorilla Glass Victus позаду, бічні рамки корпусу та шарнір з міцного алюмінію, а рамки навколо дисплею стали тоншими. Завдяки цьому новий Flip трохи втратив у габаритах. Дисплей покритий захисною плівкою, яку знімати не тільки не потрібно, але й не можна, інакше екран може перестати працювати. Новинка має захист стандарту IPX8, отже витримає занурення під воду на глибину до 1,5 метри до 30 хвилин. Під решіточкою над верхньою рамкою розміщено розмовний динамік. Вигин посередині дисплею на місці згину доволі помітний, але поступово звикаєш і перестаєш на це звертати увагу. Сам шарнір, до речі, теж оновлено. Тепер він має витримувати до 200 тисяч відкривань. Вам залишається лише перевірити цей факт. За потреби екран можна зафіксувати під будь-яким кутом. Позаду смартфон має глянцеву панель з двома камерами і зовнішнім екраном. На верхній частині корпусу Galaxy Flip 4 знаходиться лише мікрофон. На нижній – ще два мікрофони, основний динамік і роз'єм USB-C. Ліворуч розміщено слот для SIM-карти, а праворуч – клавіші увімкнення і регулювання гучності. У першу вбудовано сканер відбитків. Samsung Galaxy Flip 4 має два дисплеї, як у популярних колись давно розкладачок. На зовнішній частині корпусу розташовано Super AMOLED-екран розміром 1,9 дюйма з роздільною здатністю 512 на 260 пікселів. Він зручний для перегляду повідомлень та сповіщень, а також зйомки селфі. Має частоту оновлення 60 Гц та режим Always On. Основний дисплей має діагональ 6,7 дюйма, матрицю Dynamic AMOLED 2X з роздільною здатністю 2640 на 1080 пікселів і частотою оновлення 120 Гц. Співвідношення сторін тут 22 до 9, є підтримка технології HDR10. Частота адаптивна і може знижуватися до 1 Гц. Колірні профі в налаштуваннях стандартні для смартфонів Samsung. Вибір частоти оновлення здійснюється через два режими – адаптивна до 120 Гц і стандартна, фіксовані 60 Гц. Адаптивний здатний перемикатися в діапазоні від 1 до 120 Гц, залежно від контенту. При цьому 1 Гц буде завжди, коли на екрані нічого не відбувається. Це дозволяє економити заряд батареї. Samsung Galaxy Flip 4 має дві основні камери на задній панелі поряд із зовнішнім дисплеєм та фронтальну, що вбудована у внутрішній. Застосунок камери стандартний для Samsung, окрім декількох додаткових можливостей в режимі Flex. Наприклад, видошукач можна перемістити у верхню частину екрану, а елементи керування залишаться в нижній. Якщо телефон закритий, то подвійне натискання на кнопку живлення покаже видошукач на маленькому дисплеї. Свайпами праворуч і ліворуч можна перемикатись між зйомкою фото і відео, а жестами вгору або вниз – між основною і ультраширококутною камерами. Якість зйомки на основний сенсор при денному освітленні чудова. Світлини мають високу деталізацію, майже без шумів. Кольори збалансовані і природні за будь-яких подібних умов, а контрастність висока. Добре знімає і ультраширококутна 12-мегапіксельна камера. За деталізацією світлин об'єктив мало поступається основному. Завдяки зовнішньому дисплею основний сенсор можна використати і для зйомки селфі. Ви отримуєте автофокус, високу роздільну здатність, оптичну стабілізацію і приємніші кольори, ніж на більшості фронталок. Galaxy Flip 4 здатний записувати відео 4К з 60 FPS на основну камеру, а також 4К з 30 FPS на ультраширококутну і фронтальну. При зйомці з основною
головного сенсора доступна оптична стабілізація. Працює Samsung Galaxy Flip 4 на операційній системі Android 12 оболонкою One UI 4.1.1 від Samsung. Оболонка традиційно добре оптимізована і керувати смартфоном за її допомогою зручно. Однією з можливостей One UI 4 стали колірні палітри, аналог Material Use Android 12. Відтінки інтерфейсу вибираються залежно від основних кольорів фонового зображення на домашньому екрані. Коли екран відкритий під кутом від 75 до 115 градусів, активується режим Flex, в якому Galaxy Flip 4 імітує міні-ноутбук. На верхню половину дисплею виводиться увесь контент, на нижню – елементи керування. Деякі застосунки підтримують режим Flex за замовчуванням, наприклад, YouTube, галерея і календар. В інших програмах цей режим можна включити примусово, хоча не завжди є сенс. В якості процесора Samsung Galaxy Flip 4 використовує Snapdragon 8 Gen 1 від Qualcomm. Продуктивність відносно звичайного виросла не набагато, а ось енергію він витрачає ефективніше. Оперативної пам'яті тут 8 ГБ, а об'єм внутрішнього накопичувача в цій версії складає 256 ГБ. Продуктивність смартфона хороша навіть в іграх, хоча Flip 4 не позиціонується як ігровий смартфон. Ну а при виконанні повсякденних завдань жодних проблем зі швидкістю роботи тим більше бути не може. Ємність акумулятора складає 3700 мАч. Час автономної роботи дійсно непоганий. Однієї зарядки розкладного смартфону вистачає на 14 годин інтенсивного використання. Повне заряджання акумулятора швидкою зарядкою займає 1 годину 15 хвилин. Підтримка бездротової також присутня. Що маємо у підсумку? Samsung Galaxy Flip 4 – це хороший складений смартфон для тих, хто полюбляє нестандартні рішення. Він має непоганий набір камер, потужний процесор, яскравий дисплей і хороші динаміки. А зовнішній 1,9-дюймовий дисплей робить його використання ще зручнішим. Отже, якщо ви шукали щось подібне, Samsung зробив для вас Flip 4. Якщо не шукали, спробуйте. Можливо, цей гаджет саме для вас. На цьому в мене все. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па!